Доброго здоров'я і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у четвер, 13 червня. Вас вітає на моєму авторському youtube каналі. Він називається Василь Клинчук. Спасибі, що ви тут Приєднуйтесь, підписуйтесь дзвіночок. Категорично українська вподобайка, коментар, можливо, навіть і гіперпосилання. Все, аби оберталося швидше алгоритм. Ютубу ми були з вами вищими в рекомендаціях. щоб більше притомної аудиторії було разом з нами у спільноті багато речей на сьогоднішній день? Просто порядок денний зашкалює. От реально зашкалює. І Україна слава богу в центрі уваги, але на жаль, обставини, через які ми такими на сьогоднішній день є. Вони ну трагічні. От я навіть сьогодні візьму кілька речей пов'язаних з соціологічними дослідженнями, і різних, до речі, соціологічної групи, і КМІС, і рейтинг Розпочну з того, що 60% українців вважають, що остаточна мета Росії щодо України це геноцид і знищення української нації. Це кміс 7% вважають, що агресор прагне зберегти за собою вже окуповані території і насправді не претендує на всю. Або більшість території України бачите, яка розбіжність в відчутті. Тобто, переважна більшість українців точно знає, що переслідує Путін насправді. Ну, я дуже сподіваюся, що от наша впевненість і наша хода, в тому числі там кожен зернятку оце от складає картину. Звичайно, там військово-політичне керівництво порається. Я ж саме в їх контексті говорю про шалений порядок денний. От і це все передається до світової спільноти. Але Київський міжнародний інститут соціології зараз ми. Залишимо в спокій і перейдемо безпосередньо до досліджень пов'язаних із сьогоднішнім днем. Хоча, от напередодні був такий фантастичний карколомний -кар візит президента Зеленського до Саудівської Аравії. Так, бачите, і ані пари з вуст. Насправді, щось там було за лаштунками, пов'язане, я думаю, що із потенційним треком, обов'язково пов'язаним з Російською Федерацією, тому що а, відомості, якісь цієї країни приходять, ну показують, що санкції від Сполучених Штатів Америки ну, проти Росії, та ще й Китаю, але ці санкції китайські пов'язані з економікою Росії ну боляче вдарили. Аж до того, що пішли чутки, що на це очільниця центробанку. Вже вчора пізно ввечері зверталося до Путіна там з проханням про відставку. Ну була по. Слана і сказано, якщо ти в нашому банку бандугрупуванні будеш звідси виходити або або коли ми всі переважною більшості виходять там вперед ногами. Ну от така от перспектива. Добре про сьогоденню, друзі. Якраз ці справи не сумніваюся, будуть підсилювати цей трек по катастрофі в Російській Федерації. Всі на це очікуємо, розраховуємо. Президент Зеленський, який повернувся із Саудівської Аравії, як повернувся, перелетів до Італії, хоча мав це зробити ще вчора, якби не виникнуло у Саудівська Аравія. Але бачите, повернувся до Італії. Прилетів саміт групи Семи, який стартанув, і в принципі він відбувається в той момент, коли ви дивитеся це відео. Повідомив президент Зеленський. Ну що бере участь в цьому засіданні, там Україні нашої оборонній і економічної стійкості буде присвячена велика частина цього саміту. Звичайно, Чекає, чекаємо на важливі речень, речі. Розвиток коаліції винищувачів, оптимізація навчання пілотів, прискорена постачання літаків, розбудова ППО на основі найпотужніших західних комплексів і нарощування далекобійних спроможностей так, забігаючи наперед. Сьогодні ж паралельно Шерамштайн іде, та вже німці сказали, що ми от три даємо і то й те вже чверть 25% від наших спроможностей. Ну сподіваюся, що хтось там, окрім Німеччини, підставить м -м, плече. А розвиток ОПК в центрі і спільне виробництво зброї. От чим прилетів туди президент Зеленський? Ну і звичайно, що він не буде просто сидіти за столом. У нього буде ще велика кількість двосторонніх зустрічей на тлі великих європейських процесів. Це Джорджа Мілоні, власне, вона господарка саміту, і пані прем'єр-міністр Італії і її партія перемогла на виборах до Європарламенту. Сподіваємося, що буде підтримка е, прем'єр Канади е, і Британії Трюдо і Сунак. Президент Європейської ради Шарль Мішель там в нього теж є історія своя інтригуюча чи інтриганська. Не знаю, як повернеться історія, але я про це розказав. Але на сьогоднішній день він рулить і від нього багато що залежить в плані початку старту перемовин е з Україною стосовно членства нашої держави в Євросоюзі. Це важливо. Також директорка розпорядниця МВС Крісталіна Георгієва. Я вам доповідав напередодні, що ми теж виконали всі умови 2,2 мільярда, мільярди. Але тут дуже важливо, що. Якраз факт початку співробітництва чи продовження співробітництва з МВФ, причому стали співробітництво є маркером, сигналом, маяком для міжнародних інвесторів, зокрема і тих, про яких напередодні говорилося в Німеччині. Оці речі між собою дуже пов'язані. Ну і звичайно згадав президента, і ми сьогодні згадували це Джозеф Байден, президент штатів і прем'єр-міністр Японії Фуміо, Кішидо, там будуть підписані безпекові догові угоди, але оскільки там дуже теж нюанси там в коментарях, от пишуть там щось. Я розумію, що пишуть. Особливо ті, кому не, не дуже комфортно від того, що ми в принципі домовляємося із східним західним світом. Справа в тому, що підписуються не угоди як угоди між державами, насправді які вимагають імплементації через парламенти. Тобто, тут такий формат, що президенти чи прем'єр-міністри чинні керівники чинної виконавчої влади підписують таку угоду, яка в принципі не вимагає затвердження парламентом. Тому він не є якимось таким великим міждержавним документом, який є обов'язковим там для подальшого виконання, але по суті це і з одного боку символізм а з іншого боку, скорочений план роботи, якщо що, не дай Боже, не так як ми от відбулася повномасштабна ця агресія, і ми розкачувалися там достатньо довго із нашими партнерами. А тепер, якби, є алгоритм дій. Оце от відмінність від Будапештського меморандуму, і це відмінність від міждержавних угод. Тобто, давайте так. Це не міждержавна угода. Давайте правди заради, але це. Абсолютно не виключає моменту до певної міри обов'язкової реакції в рамках цих десятилітніх планів реакції на можливу подальшу агресію Російської Федерації. От якось так. Причому що ці дві угоди, що будуть підписані в сьогодні в Італії, чи вже підписані в той момент, коли ви дивитеся відео, це будуть ну, фіналізовані угоди з країнами G7, Далі в нас є там плани по інших країнах, країнах, але принаймні всі плани пов'язані з тим, як е, от рік тому на саміті НАТО в вільнюсі G7 ухвалили декларацію по, про підтримку України. Так от сьогодні, в межах цієї декларації, це фіналізовуються в е, дві е, безпекові угоди з членами сімки. Ну і все цей процес по G7 буде закритий. Ну і дуже важливо, що G7 е, так показує, як і відзначає президент, що ми назавжди з Україною. Це нормально. Друзі, бо навколо дійсно, як я кажу, багато трагічних подій. На жаль, через них ми такі зараз в центрі уваги світу, але. Бачите, ще раз через роботи нашого військово-політичного керівництва і всю, всіх народів народу всього, а найголовніше наших захисників. На жаль, ми маємо завтра в кривому розі, наприклад, день жалоби день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки 12 червня. Оце от супроводжує наше життя. Щоденне, Олександр Вілкул, це керівник ради оборони міста. Повідомив, нагадаю, вранці давав ці знання. Вже остаточний факт, бо закінчилися ці пошукові рятівні роботи. Дев'ять осіб загинуло 32 особи поранено, і п'ятеро дітей з цих 32 осіб. Ось така от ситуація. Тепер по зоні бойових дій там теж цікаві речі, але важливі І знову ж таки бачимо, що Росія не переключилися е на схід. Донецька область, саме там, як от можна сказати, Донецька операційна зона, ситуація на всіх ділянках складна. Це наші експерти, оглядачі військові. Я таку загальну. Напевно, найважче все ж таки у Красногорівці. І після наших невеликих успіхів на сході від міста ворог перегрупувався і активізував зусилля в самому місті. Так в південно західній частині Красногорівки. Там вони вже дійшли майже до околиць міста, перерізавши його на дві особи. На дві частини господи. ну, от особи цих команду командуючих. Вони ще визначають, що напевно ми якби там пронизимо як шампур шашлик наскрізь і будемо таким чином розтягувати от ширну цієї лінії, яка йде всередині самого міста, для того, щоб витісняти українських захисників за межі міста і відтак його захопити. А наші попередні контратаки українські дозволили дещо відтягнути бої за багатоповерхівки в Східній, Частині тепер прямо в тому секторі бої на північ міста окупант майже не просунувся. На інших ділянках слід відзначити район Очеретиного, знову очеретиного, з якого ворог наступає відразу за п'ятьма напрямами. Основні з них це Калинове, Новоолександрівка, Новопроківське Повське і Сокіл. Це те, що сьогодні Діпстейт повідомляв, я зранку вам давав ці реляції. Ну, кажуть військові, що це типу нагадує Ізюм, зразка літа 22-го року. Тоді ворог від Ізюма наступав теж за п'ятьма напрямками, але більшими напрямками в оперативному вимірі. Зараз більша кількість. Особового складу і техніки, зосереджене на тактичних напрямках, що вже відрізняє очеретино від дизюма. Але паралелі можна провести. Навіть тактика з боку ворога особливо не змінилася. Єдине, що ставка зараз більше на піхотні штурми. Тоді в них було більше техніки, відповідно більше пхали механізованими частинами. І важкий напрямок Карлівки він напружує всіх, бо це не маленький район оборони, який вісім там дев'ять місяців тому. А, і до речі, ще з 2014 року фактично, з кінця 14-го початку 15-го був третьою лінією. Тепер там вже бої від їх результату насправді багато що залежить. Ну, Ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Навіть ну не знаю, там зайвий раз про виклики, які можуть за цим спостати перед силами оборони в разі втрати. Не хочу навіть про це думати поки що. Тому за боями на Харківщині. Давайте не забувати за Донеччину, особливо власне, от, е ці напрямки Генерал Сирський, Окремго, Покровськ, Курахівка і ча Часів Яр. І часів Курахове і часів Яр, Курахівський напрямок і е Часів'ярівський напрямок. Там вирішуються подальші перспективи на фронті. Як би це гучно не лунало, але. Слідкувати за цим ми будемо. Не сумніваюся, що оскільки ми про це говоримо, то військово-політичне керівництво України точно там виокремлює ці варіанти. До речі, якщо ми говоримо за Харківщину, там, де а, теж наша увага була прикута останніми часами, там просунулися росіяни під Вовчанськом. Так, принаймні говорить Діпстейт і доповнюють наші військові, які безпосередньо працюють над на цих ділянках. Ну, підтягнули вони резерви і в районі Липців, і знову намагаються атакувати. Також вони е, рухаються от, в тих місцевинах, які я сьогодні визначав, як е, ну, типу, перспективні фортифікаційні там якісь осередки. Я зараз до них перейду. А що стосується безпосередньо, ну, Харківщини в великому розумінні цього слова, крім двох населених пунктів, то силам оборони на напрямку стрілечі глибоке вдалося повною мірою навіть стабілізувати ситуацію. Е, ведеться вогнева робота з вибиття противника з тих позицій, які він зай а якраз там штурмові бригада. Провела ряд операцій, під час яких забрали в противник. Ну, мова йде про 92-го окрему штурмову бригаду. Вона провела ряд операцій, під час яких забрали в противника ще одну посадочку і надійно там закріпилися. Ворог намагався повернути позиції, підтягуючи резерви, але в них нічого з цим не вийде не вийшло. А щодо оцих от позицій, де фортифікація, я сьогодні вранці тільки доповідав. Ну не тільки я, де що говорили діпстейти, бо е завели якусь техніку, якісь там шаба. Ашники прийшли, щось там копати почали типу за три кілометри від Вовчанська. Ми ще почали порівнювати цю всю історію. А як наші там будували? Казали, що неможливо. Це ж би бомблять весь час. а Бачите, росіяни інакше, причому техніки завезли. Ну, видно, що м -м, знали не тільки ми з вами і вже. От наші військові доповіли, що фортифікації поблизу Вовчанська вже не будують. Вже не будують. Вже прилетіли fpv дрони і знищили всю їх техніку, а шабашники розбіглися. Тобто, бачите, результат в тому числі і нашої з вами роботи. Ну, жарти жартами ще перспектива дуже серйозна. Ви правильно там відзначаєте в коментарях відносно цієї залізниці, як резерв для логістики, це залізниця, яку з Ростова на Дону. Тягнуть то радник міського голови Маріуполя в екзилі, звичайно, пан Андрющенко, каже, що вони фактично вже добудували. Як тільки закінчаться, кардинально змінить всю логістику по фронту, принаймні коли ми кажемо про південь Донецької області, там частину Запорізької, це дійсно скорочення логістики в кілометражі десь до 300 кілометрів. А по часу перекидання там чого особового складу чи боєприпасів, це мова про, про дні йде, про дні. Ні. Ну, звичайно, що перекидання особового складу воно впирається власне в наявність цього особового складу. І що там десь позитивні там такі переможні реляції від Путіна і його там цієї камарілі, то якщо дивитися по факту, ну не все там відповідає дійсності, хоча вони збирають ще, якби, цих добровольців, грошей там ще якісь є. Але от інститут дослідження війни, наприклад, звертає увагу, що росіяни дедалі частіше використовують новобранців із Сербії, Куби, африканських країн. Зазначається, що повідомлення про такі факти, ну, вони є, і останнім часом все частіше і частіше з'являються. Ну, в контексті вербування в армію Російської Федерації, ну зокрема, о, днями Росія і Шрі-Ланка домовилися, що Росія припинить вербування громадян Шрі-Ланки до російської армії. Ну, це раз і звернуло увагу, що значить, шрі-ланкійці були там. А представник міноборони Шрі-Ланки сказав, що 22 громадяни України, які приєдналися до російської армії, втікли і повернулися назад до Шрі-Ланки. Отакі, от, от спеціалісти, і Росія, за його словами, обманом по суті змусила багатьох шриланкісів іти до лав збройних сил Російської Федерації, крім того. Оцей матеріал Франс Прес, де е, йдеться про ну, героя значить, цієї втечі, що серед 22 осіб, які втікли, був там один, один водій Аніл Мадусанка. Він вважав, що проміняє водіння туристів на роботу водієм у Росії. Тобто він керував туристичним бусом шрі-ланці, а зараз буде возити там їх-знаю вахтовиків в Росії. Ну, вахтовики, очевидно, на фронт. Ну, Натомість йому дали автомат і відправили на війну. Ну, було поранено і в даний час він повернувся і відновлюється вдома. Ну і ще там не забувайте, що є діячі, які працюють якраз на харківському напрямі. Це кадирівці, бо всі там цією ріжівкою сказали, що це яке шоу було. І, до речі, інститут дослідження війни теж це підтвердив. За словами речника оперативно-стратегічного управління військ Хортиця Назара Волошина, якраз кадирівці тримають чи мають тримати росіян при спробах втечі з території України. До речі, щодо їх. З цих е діячів, які знаходяться на території Росії, ці ракетники, вони ж дуже сміливими були, коли вони в доміку, і з доміка вони пуляли по території України. Найбільше хто страждав? Харків, харків'яни. А, і от Олег Сіньгубов, а, це очільник обласної військової адміністрації, теж продовжив а, от, висновки, які ми з вами ще кілька днів тому почали обережно. Як завжди підкреслюю, що обережно. І це по суті вже офіційна реалізація, що обстрілів з конкретно С-300 і конкретно з С-400 по Харківщині стало менше. Ворог майже щоночі і в день задавав ударів ракетами. От е, з цих установок по Харкову, крім того, ну Каби. Тому ми наразі констатуємо, що обстрілів стало менше, однак все одно вночі там один ракетний удар було нанесено по населеному пункту Харківської області. Тому загроза ще зберігається, але якраз через правну роботу вже через дозволи а, наших союзників, правну роботу наших ракетників артилерістів. Ну якби ця небезпека а, потихеньку зменшилася, при тому, що сама сама кількість обстрілів прикордоння з авіації. Теж е, зменшилося напевно на тлі цих всіх дозвілів і підтягнення якихось гаджетів пов'язаних з ППО. А наші прикордонники, от офіційний речник державної прикордонної служби України, пан Демченко каже: ворог не припиняє обстрілювати територію України, завдаючи ударів зі своєї території, в тому числі це стосується і сумської області. І за минулу добу зафіксовано, що не менше 20 обстрілів по українському прикордоні, Застосовується авіація. Хоч за останній час ми фіксуємо певне зниження обстрілів. З застосуванням, власне, авіації, а також загальної кількості обстрілів. Якщо порівняти з весною, то тоді кількість обстрілів була значно більшою. Ну, в принципі, теж я напевно вже завтра цю аналітику дам. В тому числі інститут дослідження війни каже, що сумська операція, якщо можна так і назвати Путіна, вона якби закінчилася, навіть не розпочинаючись, і це хороший знак на сьогоднішній день для нас. Але я ще раз кажу, обережно повідомляю про це. Я да, вам же повідомляв, що сьогодні Рамштайн, і, в принципі, пам'ятаєте, вперше Аргентина бере участь в Рамштайні. Ну цю оборудку з присутністю відсутністю президента Аргентини там чи дзвінок президента Зеленського чи звернення українських діаспор, але він повертається і буде на саміті миру. А от ініціатори передачі в Україні кількох винищувачів. Це його міністр оборони. Насамперед, сьогодні є в Брюсселі. І насправді Рамштайн каже: ну все там пан Остін відкривав засін, каже: от бачите, нова країна в нас Аргентина приєдналася. Ну да, Аргентина не просто приєдналася, вона увірвалася. А своїми літаками мова там йде про гроші, мова йде про мільярд доларів прямо на сьогоднішній день. Це по лінії НАТО. Ну побачимо до речі, що ще скаже Угорщина. Вони ж поклялися. Урбан поклявся там, в колеса не вставляти. Але будь-якому разі, ми ж якраз чекаємо ті речі, про які вище. За даними чи розумінням президента Зеленського, а в наших пріоритетах вам навів. Серед них є коаліція винищувачів. Причому чим більше, тим краще, чим швидше, тим краще. Отак от, от сказав президент. Чому тому, що зараз якраз той момент, коли треба, ну це як в боксі. Ви видно, потихеньку. Е, ну не те, щоб зовсім же поплив е, противник. Ну так десь відчуття в його очах вже виникає. Тобто, тут важливо не зупинитися і не давати йому передиху, як оце зробили наприкінці 22-го року. Наші союзники, та й ще й дали йому спроможність американські конгресмени. 6 місяців мати люфта і вікно спроможностей. От треба якомога швидше це Кнос по можливості просто зачиняти, і саме тому, от сими в 16 про які говорив президент Зеленський, дуже важливо, що сьогодні генсек Столтенберг наперед передавши вітання росіянам, сказав, що НАТО як НАТО. І це по суті невілює заяви окремих країн, тому що коаліція винищувачів іде під егідою НАТО. НАТО не вважає застосування західної зброї, включно з F-16, на території Російської Федерації, ескалацією. Так, що в принципі я не думаю, що вже будемо малювати. На бортах літаків то з Бельгії то не можна стріляти по Росія. Це його з Нідерландів. Будь ласка, пуляйте скільки влізе. Тобто, я думаю, що це вже буде ну загальна доктрина. Бо Нідерланди там данія безпека надали дозвіл на використання винищувачів а, по об'єктах на території Російської Федерації. А Бельгія каже: ні, ні, ми надали У нас, типу, є. Сумніви в цьому в цій необхідності, ескалація тощо. Так, і ще щоби по лінії, правда, вже не Рамштайн, але це теж пов'язано з зброєю для України, допомогою. Все це, бачите, сьогодні такий день. Цікаво, які ми висновки на завтра будемо робити, як ми будемо характеризувати цю цю історію, коли на пізній вечір вже стане все зрозуміло, але вважаю, що буде дуже потужно. От в цьому ж зв'язку прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак оголосить чи вже оголосив на той момент, як ви дивитеся це відео близько 300 мільйонів доларів допомоги. Пакет буде надано на безповоротній основі для невідкладних гуманітарних, енергетичних і стабілізаційних потреб України. Це ж важливо, важливо, але дуже важливо, щоб це от відновлення ще раз було прикрите, покраще прикривати, аніж відбудовувати, щоб потім знову нищив ворог. Ми повинні бути рішучими, як креативними в наших зусиллях, підтримати Україну, припинити незаконну війну Путіна в цей критичний момент. І сполучене королівство залишається в авангарді міжнародної реакції. Якщо ми хочемо покласти край війні, ми повинні перейти від стільки, скільки потрібно до все, що потрібно. Ось саме це бачите, все, що потрібно. Президент Зеленський до речі, звертає. І сказав, дайте нам найновітнішу техніку, щоб ми максимально швидко це все попорали. Ну, це, тобто, Рамштайн, G7, ще не забуваємо про саміт НАТО, ну, окрім саміту миру. Так, от в контексті учасника Ну крім саміту миру Джо Байдена, він туди не приїде. Тим не менш, постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт прокоментувала нещодавну заяву президента Байдена стосовно України. Вона зазначила, що позиція Вашингтона щодо членства країни в Альянсі вона не змінилася. Сміт пані Сміт наголосила, що лідери НАТО ще в 23-му році підтвердили, що Україна стане членом НАТО, проте українцям, ще треба багато роботи. Я вважаю, що президент мав на увазі. В тому конкретному інтерв'ю ми його розбирали ще на початку цього тижня. Ми значить каже той факт, що ми сполучені штати вважаємо, що українці все ще мають виконати певну роботу, щоб відповідати критеріям впроваджувати реформи, які необхідні для членства в НАТО. Також вона додала, що Україна спільно з союзниками працює над впровадженнями власне цих реформ. США вітають прогрес Києва в цьому напрямі. Отже, мета залишається незмінною, зобов'язання залишаються незмінними, і саме тому на саміті ви почуєте, як ми багато будемо говорити про побудову мостів чи мосту. До членства для наших друзів в Україні, ну от я чекаю, щоб це був тільки не кришталевий міст, який там завалиться від одного удару. А дійсно буде стала велика конструкція, але недовга. Нам не треба міст чи в сан франциско Нам би якийсь місточок, такий невеличкий, щоб ми хопа перебігли та навіть там клиного листочку не, не встигли вкопити, як ми раз і вже в НАТО. І там краплинка водички. нас це ж не цікавить. А, друзі, є ще інша організація я про детективну історію стосовно Пашиняна і його інтриги стосовно того, хто йому сьогодні ворог і через що вони б'ють таким чином по Путіну. Бо ДКБ це Путін, це його там дійсно що кришталева ваза. І чим гірше Путіну, тим краще нам і просто цікаво, що прем'єр Пашинян я сьогодні наводив там оці от. Тіваті закрутони по лінії Міністерства закордонних справ і російська реакція на те, що Пашинян ну, би, різними дипломатичними висловлюваннями, але сказав, що вони виходять з ОДКБ, тому що в ОДКБ для Вірменії є вороги. І тут він бере і називає речі своїми іменами, Нарешті ж ну, там ніхто не думав, що він щось не те мав на увазі. По-перше, Пашинян сказав, що більше ніколи не приїде до Білорусі допоки Лукашенко є президентом. Ну, в контексті виходу з ОДКБ назвав цю організацію Союзом Бульбашкою, і ставленням вірменії до ОДКБ може змінитися, якщо Білорусь залишить організацію. Або якщо Лукашенко вибачиться, такий варіант заявив Пашинян. Один з керівників ОДКБ заявив, що брав участь у підготовці війни, підтримував вірив, бажав перемоги Азербайджану. Після цього я маю обговорювати з президентом Білорусі питання в форматі ОДКБ. Типу Лукашенко, ти визначайся? Та так сказав Пашинян. Ну і додав, що більше ніколи не поїде сам, і жоден офіційний представник Вірменії не поїде до Білорусі, доки там керує Лукашенко. Ну як вони керують, ми з вами бачимо, але... Нарешті вчора пізно ввечері а, ну, це керування поставлено під великий сумнів, тому що це керівництво їх відбувається на тлі звичайно потужної допомоги з боку паралельних схем, паралельного імпорту а, китайської допомоги по там продуктам подвійного призначення. І от спробували, поки що я так кажу. Бо ну якби логіка виглядає, так що вони там навернуться мідним тазом цієї Росії та і Китаї має розуміти, що чим далі вони від війни, тим край. Рачі. Але е, от ці санкції, про які я теж зранку доповідав, і вони достатньо популярні зараз в медійному просторі. Я маю на увазі аналітика, а що буде, а як, а як відреагували. Ну, по-перше, наприклад, Санкт Петербурзі біля обмітників сьогодні цілий день черги. Е, одразу після повідомлень про припинення торгів доларами і євро на московській цій біржі. На тлі ведення санкцій з боку США. А це означає, що ну, долари типу, не спалять в Росії фізично, але все повернеться до е, суворих 90-х з цими мінялами, кидалами, е, ляльками, все, як вони любили. Все це буде, але на вулиці. Це точно не буде в мережах держави. Причому там кажуть цей Дуєн, головний ідіолог Путіна навіть запропонував Путіну взагалі відмовитися від долара. Оце буде прикол. Незалежні фінансові аналітики в Росії прогнозують появу кількох курсів долара після зупинки біржових торгів. Курс чорного ринку, курс міжбанку, курс центробанку. І головним орієнтиром на думку аналітиків, буде саме чорний ринок рин, або навіть сірий в клієнтах. Клієнтів ймовірно не буде можливості продавати і купувати долар на біржі ну а це ж для торгівлі дуже важливо. Разом з тим можуть вирости комісії на зберігання валюти, а виводити із Росії валюту стане ще дорожче або фактично неможливо, що ну, якби можливо питання в ціні, ви ж розумієте, але. Фактично, це ще один крок від того, щоб рубль якось не одеревіняв заздалегідь наперед на багато років. Ну нові американські санкції можуть змусити Росію почати ще більше орієнтуватися на китайський юань. Це буде абсолютним і остаточним визнанням того, що Росія втратила свій суверенітет і перетворилася на придаток китайської економіки. Це західні видання вже пишуть на тлі запровадження санкцій проти Мосбіржі деякі російські... Банки одразу суттєво підняли курс обміну. А, максимальне значення, ну ви це бачили, це відповідає е, дійсності 200 рублів вже був ну, на е, те, щоб е, купити долар в банку. При тому, що банки приймають ну, на тлі ажіотажу е, по 50 рублів. По 50 рублів несіть долари, але якщо ви хочете купити, то буде 200. Оце вже точно поламана система. Причому, нарешті, відреагував і Райфайзенбанк. І він офіційно повідомив ну той, що інтернешнл, той що в Москві. Що він припинить нарахування відсотків за накопичувальними рахунками, тобто депозитами. Тобто, уявіть собі. Е, ну у е, приточнили, що рішення обумовлене необхідністю виконувати розпорядження європейського регулятора щодо зниження обсягів присутності групи Райфайзенбанк Інтернешнл в Росії. Ну от там ще один удар. Тобто, будуть пробувати забирати валюту тепер своїх рахунків, а ці будуть не віддавати. Ну, оце нормальний, тобто нам подобається ця куля снігова, яка в цьому зв'язку буде збиратися. Ще, друзі, звичайно, трошки грошей в них залишилося, і помства буде. З одного боку, є очікування, що Росіяни будуть мститися ну, саміт миру, то само собою, ще й на саміті НАТО. І, звичайно, що на вибори в президента США Тепер, ну, Байден в них ворог номер один. Однозначно, причому вони це будуть робити, як пише Блумберг, за допомогою найманих комерційних фірм і використання штучного інтелекту. Тобто Росія становить сьогодні найсерйознішу загрозу в цьому виборчому циклі, за словами чиновників офісу директора національної розвідки, Москва ймовірно розглядає вибори як можливість для досягнення своїх більш широких цілей, такі підрив підтримки військових зусиль України, підрив довіри до демократичних інституцій і підрив довіри до США в більшому ж. Широкому такому сенсі розвідка США очікує, що Росія скористається соціальним розбратом у США, в тому числі протестами, можливо, там на підтримку когось там чи гази чи Ірану. І, до речі, ще й Китай поки що дотримується більш обережного підходу. Усвідомлює потенційні наслідки, які можуть супроводжувати втручання Китаю доведені втручання в цю історію. Вони ну, і зараз і так отримали проблему. І побачимо до речі, як вона гукнеться там на території Китаю, бо великих коментарів китайських там чиновників наразі немає. Тобто, ну їх попереджали, і зараз вони напевно думають, що їм ліпше чи продовжувати підтримувати Росію в такому обсязі, як вони е, підтримували, і потерпати в економічному сенсі, коли мільярд людей з гаком прийде до сідзіпіна і скаже ням-ням. Або просто сказати: пацани, там російський Путін, ти там пхай самотужки, ми якби тут лавочку закриваємо. Такий варіант ми теж не виключаємо. Тепер новації це в контексті комунікації. Бачите, все ж таки, хто там по роботі чують, ми ж кажемо, що найважливіше в процесі мобілізації це комунікація. Чи не доходять руки, чи не вміють це зробити? Це стосовно, наприклад, юнаків, там, які закінчують школу за кордоном, мовляв, приїздіть сюди, ставтеся на облік. Люди всі думають, да, дзузьки, ми поїдемо в Україну, нас одразу не ВЛК попруть. Це ж було незрозуміло. Ми ж пам'ятаєте, минулого тижня говорили так. Може, ви приточніть, нарешті не пройшло і пару днів. Вони приточнили, ті, хто за це відповідає, що особи, яким немає 25 років, не направляються на ВЛК для проходження медичного огляду. Це от е, постанова Кабміну. Все, питань немає. 23, 22, 24, 17, 18. Не на... Прийшов, приточнився і поїхав. Під час воєнного стану направлення призовників на ВЛК для проходження медогляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу в добровільному порядку. В інших варіантах ніхто не має право примусити йти на ВЛК. Також згідно постанови, процедура надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації в зв'язку з бронюванням не передбачає направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. А це те, що якби було часто густо, я знаю, що багато людей з цим стикалося. Тобто, приходить по бронюванню, все одно йдеш на ВЛК, і там проводиш кілька днів. Ще такий момент: у чоловіків за кордоном, щоб стати на військовий облік, є менше тижня. Чоловікам стати на облік потрібно до 17 червня. Зробити це можуть за кордоном лише ті чоловіки, які офіційно знялися з військового обліку перед виїздом з України, а це переважна меншість. А от решта зобов'язана найближчими днями повернутися до України і піти до ТЦК. Теж будемо бачити, як буде працювати цей варіант. Але з тими, хто дійсно давно виїхав, ну якби в них немає необхідності йти на ВЛК так само. І е, якби підсумок. Сьогоднішнього стану речей, це нардеп Наталуха, ну якби теж він може говорити, але напевно, десь щось чув в Україні мобілізаційний потенціал становить мінімум 5-6 мільйонів чоловіків. Це та стосовно економічного бронювання. Ми вранці про це говорили, але зазначив, що запиту на мобілізацію усіх людей немає. Пам'ятаєте, була реляція про те, що в цьому році збройні сили України розраховують на 110-150 тисяч людей, а не 500, як було заявлено на самому початку цієї ходи. Так, от критично важливих працівників можна забронювати без абсолютних проблем, без шкоди до армії, а без працюючої економіки нам не перемогти. І є ще одна проартикульована нарешті новація. Я знаю, що багато людей в коментарях це писали. Це відстрочка для родичів інвалідів першої другої групи, ну які доглядають інвалідів першої другої групи. З'явилася норма, що в разі відсутності інших. Не військово зобов'язаних осіб особа з інвалідністю першої чи другої групи може вибрати лише одного військовозобов'язаного, який здійснює догляд, навіть якщо є там відсутні ці, але відсутні. Але, наприклад, там є там два військовозобов'язаних, то вони там між собою розбираються, і ці інваліди обирають, хто саме буде їх доглядати. Йдеться про тих військовозобов'язаних, які мають там батька, мати з інвалідністю першої або другої групи, або одного з батьків дружини. Чоловіка з числа осіб з інвалідністю за умови відсутності інших осіб, які не є військово які відповідно до закону повинні їх утримати. Так, що це ж моменти це проартикульоване, якби поставили крапки на ди. І друзі, хочу буквально два слова стосовно соціологічного опитування по компанії рейтинг. Що майже половина українців вважає, що війна з Росією зайшла в глухий кут, але майже три чверті сказали, що вони дуже впевнені або скоріше впевнені, що Україна, врешті-решт, звільнить усі свої території, при тому, що. Якийсь такий фактор стійкості, як кажуть, вот оглядачі, потім їх взяли до роботи в Сполучених Штатах Америки, кажуть дивним чином. Але фактор стійкості навіть за таких, от настроїв українців, досі присутній. Однак каже, що ця стійкість може виявитися нереальною. Загалом 73% респондентів були або дуже впевнені, або скоріше впевнені, що Україна кінець кінцем звільнить усі свої території. 73%. А 59% сказали, що вірять, що війна буде тривати менше року, або впродовж одного років. Опитування також виявило нові разючі розбіжності між віковими групами. Старші люди. Більше схильні до перемоги в військовому плані, і менше схильні до пошуків компромісу з Росією. Тобто люди старше 60 років, ну які не воюють і не можуть бути забрані на війну, е мають 54% таких. 54% сказали, що Україна виграє війну. Питань цьому немає. А от молодь 18-25 років вірять в це на рівні 31%. Причому, що приблизно 60% старшої групи вважають, що Україна не повинна вести перемовин з Росією а 47% молодшої виборки кажуть, що повинні. Е Вести перемовини. От з вами, до речі, це система виховання, система агітації, яка в нас взагалі не працювала і вплив на молодь. Як би ми того хотіли чи не хотіли, не знаю, там гучне слово, вирок, не вирок, але факт має місце. Причому, що. Більшість українців 59% сумніваються, що Україна отримає запрошення приєднатися до альянсу. Я думаю, що тут якраз очікувань трошки більше ніж реалій. Хоча про мости вони бачите, цілий випуск мене сьогодні і говорили. Ну і очікування, і купівельна спроможність українців вона зменшується. Хоча там хтось каже, що і по допомозі армії зменшується, вона в принципі зменшується. Хоча розказують, що там зарплати вищі, і людей до речі менше. В магазинах середній чек українців за цей рік зменшився аж на 5%, друзі до 327 гривень. Це середній чек в магазинах дані Нацбанку на 10% зменшився і розмір переказів на банківські картки. Правда, збільшилися онлайн операції на оплату товарів в інтернеті. Витрачалося в середньому 541 гривня за раз, тоді як в 23 році 460 гривень. Тобто люди більше якби спілкуються в онлайні, не виходячи з оселі. Так, друзі, ну поки є світло, можна не виходити з осель, навіть коли світло на вулиці, ми ще до літнього сонцестояння ще там рухаємося поступово, але вже дивимося на зиму і, хоч і не оперує там словами в годин не буде світла. Голова Держенергонагляду, пан Слободян, але нагадує, що повністю уникнути знеструмлень взимку не вдасться. Відновлені роботи по відновленню будуть проводитися і зараз вони йдуть в цілодовому режимі. Ніхто їх не буде зупиняти. А з урахуванням все ж таки допомоги від наших партнерів, я думаю, що дійсно нема сенсу зупиняти. Всі розуміємо, що осінньо-зимового періоду. До цього потрібно відновити якомога більшу кількість генеруючих потужностей. Певні обсяги обов'язково будуть відновлені. На жаль, повністю уникнути знеструмлень впродовж зими не вдасться. Сподіваємося, що це буде режим, яким чином схожий на те, буде коли ми проходили це осінній зимовий період 22-23 років. Якщо все буде добре, то можливо навіть і легше, але там ми ж пам'ятаємо, що по 20 годин не було. По 8 годин десь було так, в принципі 3-4 години. Ну побачимо. насправді, все залежить все залежить від багатьох складових, і на сьогоднішній день однозначно сказати, що буде так, чи так, чи так. Абсолютно неможливо. Сподіваємося, звичайно, на краще, але готуємося як завжди до найгіршого. Дякую, друзі, що ви є на youtube каналі Василь Кланчук. Так виглядає в розвитку насичений день. Не сумніваюся, що і завтра, і до вечора в телеграм-каналі Василь Кланчук. До речі, у нас буде багато роботи. Тому просив би і закликаю вас, аби ви були в курсі і знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Підписатися на мої соціальні мережі, а зокрема в телеграм-канал, зокрема, оцей канал в YouTube, і, Будь ласка, а тут до цього сього коментарі. Гібер на це відео. Не забувайте про лайкоси, категоричні українські вподобайки. Ну і головним чином, це якраз ваша думка мене дуже цікавить, насправді, друзі. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу. Це така фішка від Ютубу. Дякую всім, хто кавусою пригощає. там в описі до цього відео є всі необхідні посилання. Спасибі, друзі, що ви тут, але не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці. Як міємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!